Використання індивідуальних теплових пунктів урядовці визначили ключовим моментом в енергозаощадженні. На сьогодні ними у Черкасах оснащені близько 200 будинків. У планах тепловиків встановити протягом року ще до 140. Ними обладнають 107 багатоповерхівок та кілька десятків бюджетних установ. На це піде більше 20 мільйонів гривень по кредиту ЄБРР. Індивідуальний тепловий пункт дозволяє споживачу самому визначати, коли йому включити тепло, чи 15 жовтня, чи 10 вересня, чи 20 червня, чи 20 лютого. І скільки тепла йому взяти, щоб нагріти своє приміщення до 25 градусів, чи до 18, чи до 22. Індивідуальні теплові пункти, крім того, дозволяють значно заощадити кошти. У помірну зиму, говорить міський голова, економія сягає 15%, а у такі морози, як зараз, і всіх 50. Серед інших теплових перспектив – повна реновація кількох житлових будинків. Черкаси, говорить Сергій Одарич, перемогли у конкурсі з питань енергозбереження, яке проводило Агентство національних проєктів. Якщо все буде гаразд, то ми в цьому році зможемо близько 10-15 мільйонів гривень отримати і спрямувати на повну реновацію кількох житлових будинків. Тобто мається на увазі встановлення індивідуального теплового пункту, утеплення фасадів, заміна вікон, утеплення грищ. Першими в черзі на тотальне утеплення стоять ОСББ. У пріоритеті – великий будинок по Хрещатику 200. Щоправда, співвласники багатоповерхівок повинні взяти на себе 5-10% фінансових витрат. В середньому на будинок, говорить міський голова, необхідно 3-4 мільйони гривень. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, Вік Кановини.